Святий Антоній, наш великий опікун, покорливо просим Тебе, зверни на нас свой помилки і приди нам з допомогою. Ты допомагаешь усім, хто просить Тебе об заступництве. Не отхиляй наши покорные просьбы и допомагай нам во всех наших хлопотах и непокоях. Твои прихильники ведают, як племно Твое заступництво у пошуках страчених речей, у обороні від злодіїв, у допомозі подорожника, у полегченні покут хворим, бідним і знесиленим. С надеей просим Тебе зробить так, как, дякуючи Твоему заступництву, наша вера завжди була моцна, как мы працювали над виправленням життя і как Пан помножав нас ласку. Отдай нас под заступницю Найсвятейшої Панни Марії, Божої Матері, яка приймає особливий уділ у справі рятування людей. Ти ведаєш, які ми слабі і нікчемні, ведаєш, яким злом окружено, і к нам необхідна Твоя допомога. Просим Тебе, Святий Антоній, допомагай нам у житті, керуй нас до вічного добра. Умацовывай всіх, хто приходить до Твого алтара і звертається до Тебе со своїми потребами і проблемами. Хай чують увесь Твій клопот і допомогу, схваляючи Бога Отця і Сина і Духа Святого. Распространению Святого Антония дякуем доброму и милосердному Богу за отрыванные ласки и узносим наши просьбы. Про заступницу Святого Антония прошу Пана Бога о пробачении земных грехов для померлого Карла. Тебе просим, Святый Антоний, про заступницу Святого Антония прошу Бога всех потребных ласков для Эмилии, навертание детей, внуков, а дары к росту для ее правнуков. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. Пане Боже, про заступницу Святого Антония и Михаила Архангела прошу об ласках Божьей, опеки Мати Божией, здоровья, переменения и навертания для Светланы в день народжения. Просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. про заступницу Святого Антония прошу опеки Мати Божией, даров Духа Святого для Галины и Есерии. Просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. прошу опеки и заступництва Святого Антония для тяжко хворой Людмилы. Мати Божия, дай ей ласку выздоровления. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. прошу прощения земных грехов для Альбины, Витольда, Ядвиги, Евгения, Светы, Антония. Отчини им зверь небесного володарства. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. про заступницу Святого Антония и Святого Михаила Архангела прошу Пана Бога о здоровье и навертании для семьи Штычко, Сергеевых, Юрьевых, о здоровье для Корнелиуша и его помощника. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. про заступницу Святого Антония просим о всех потребных ласках, Божьего благословения для отца Игоря, нашего рекреациониста, у всех его справ, в душпастерстве. Молимся так само за его парафию, в столбце, в те месте, где доезжает, где послугует, хай добрый Бог ему благословит. Просим, выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. про заступницу Святого Антония молимся о Божьем благословении и всех потребных ласках для наших охрядавцев, доброчинцев нашей парафии. Молимся так само о всех интенциях и справах, связанных с будовой нашего костела. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святый Антоний, молись за нас. про заступницу Святого Антония молимся о доброй споведи для тех, кто эту споведь откладали, кто же, может, давно не споведався, кому тяжко забити від кров у кірунку Бога, який прагне пробачити всі наші гріхи. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святий Антоній, молись за нас. і в тишині представити твої просьби, інтенції, з якими сьогодні приходимо на Євхаристію. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Святий Антоній, молись за нас.
Kyrie eleison. Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętая Trójca Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Świętая Maryja bez grzechu pierworodnego zaczatая, Módl się za nas. Święty Antoniu pobożnej ziemi narodzony, Módl się za nas. Święty Antoni, jaki pogrzebował świata, Módl się za nas. Święty Antoni napełniony darem lubowi, Módl się za nas. Święty Antoni azdoba katolicka Kościoła, Módl się za nas. Święty Antoni wyjec cnotliwości, Módl się za nas. Święty Antoni pierwina ubóstwa, Módl się za nas. Święty Antoni sława chorób padły, Módl się za nas. Święty Antoni azdoba zakonu bratów większych, Módl się za nas. Święty Antoni pałajcze pochodnia, Módl się za nas. Święty Antoni wodar italiańskiej ziemi, Módl się za nas. Święty Antoni obrońca prygnieczonych, Módl się za nas. Święty Antoni ruchliwy w mgnieniu do świętości, Módl się za nas. Święty Antoni samodany propowiednik, Módl się za nas. Święty Antoni, jaki niestomno nawертał grzeszników, Módl się za nas. Święty Antoni, jaki cudownym czynem wertaje zgubione rzeczy, Módl się za nas. Święty Antoni, nadziei na chowa tych, kto Tobie daruczany, Módl się za nas. Święty Antoni, prowadnik duszał, Módl się za nas. Święty Antoni, lustro pokory, Módl się za nas. Święty Antoni, nieprzyjaciel grachów, Módl się za nas. Święty Antoni, nadzwyczajny mądrości, Módl się za nas. Święty Antoni, uzor strywaności, Módl się za nas. Święty Antoni, zbrojny sprawiedliwością, Módl się za nas. Święty Antoni, niestomne obwieszczenie Ewangelia, Módl się za nas. Święty Antoni, z ucieszeniem zasmuczonych, Módl się za nas. Święty Antoni, rolny proroka, Módl się za nas. Święty Antoni, samachwiarny apostoł, Módl się za nas. Święty Antoni, muczenik pokajania, Módl się za nas. Święty Antoni, azdoba świętych wierowyznawców, Módl się za nas. Święty Antoni, przykład cnotliwości, Módl się za nas. Święty Antoni, jaki raduje się wiecznemu błogosławieniu, Módl się za nas. od gniewu najwyższego судді, Обороняй нас, святий Антоній. как мы завсёды жили в świeczalnej lasce, Заступися за нас. как мы podczas życia cieszyli się żadanym spokojem, Заступися за нас. как мы uświadczali to, jak czym Ciebie pokorna prosił, Заступися за нас. как Najświętejsza Panna провела nas do swojego Syna, Заступися за нас. как Pan Bóg miał łaskę odpuścić nam prawiny nasze, Zastupися za nas. как Pan Bóg miał łaskę kierować swoim świętym Kościołem i zachować jego w spokoju, Zastupися za nas. как Pan Bóg miał łaskę zachować wszystkich ludzi u swojej łasce, Zastupися za nas. как Pan Bóg miał łaskę dać wszystkim wiernym, pomiernym wieczny odpoczynek. Zastupися za nas. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Daruj nam, Panie. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boże, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, Zmiłuj się nad nami. молися за нас, święty Antoni. Jak stali się my godnymi obiecaniu Chrystowym. Молим Cię, Всемогутный Wieczny Boże, Ty dał swojemu narodu świętego Antonia Padułańskiego, sławnego propowiednika i zastupnika ubogich. Uczynnikach przez jego zastupnictwo my żyli zgodnie z Ewangelią i we wszystkich życiowych ciężkościach zwiedali Twoją dopomogę. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Święty Antoni, wierny sługa Jezusa Chrysta, Ty udostoił się trzymać Jego bliż swoich ludzi, pełny radości Ty nosił Jego na swoich rukach. A teraz Ty znachodzisz się razem z Nim u Włodarstwie Bożym. Dziękuję Bogu za все літості і добродійства, які нам спаслав і просим Тебе, стать нашим опікуном і заступником. Прийми нас под своє заступництво і допомагай во всіх наших справах. Не покидай нас у годину смерті, але коли нас опанує страх перед вічністю, але будь нашим сутешенням, оборонцем і путеводною зоркою на шляху до Бога. Amen. Numer 2. Wieczny sakrament, uszanuj naszy rozdział, tracić moc daroje prawo, Bożo nowy Cary, co nam to
Boże, Ty w Najświętejszym Sakramencie покинул нам wspomnień swojej muki. Просим Ciebie, допоможи нам так ушановувати святые таємниці Твоего тела и крови, як ми завсюди відчували в собі плен Твоего откуплення, який живеш і володариш з Богом Отцем у єдності Духа Святого, Бог прозущее веки вечные. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде Єсусу, честь і хвала. Новоход буде спів номер 41. Добрый и славёння смерть.
Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Просим Духа Святого, как зашел на это наше собрание, как был завсюди з нами кожну хвилину. Просим Його, как обновлял наше серце, как в этот час, який мы проводим, был для нас часом ласки и великой милосердности. Молим так само об заступництве Святого Михаила Архангела для нас усіх. Молим, как боронил нас от зла и от причини всякого зла. Нехай буде в гэтым месяце, нехай буде заўсёды з нами і у гэтай перегрынацыі, якую продолжая по парафіях Беларусі. Святая імша складаецца в інтэнцыі, якія вы прадставілі сёння на пачатку гэтай Еўхарыстыі. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы з чыстым сэрцам могли зложить гэту найсвятейшую ахвяру. Споведайся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятванием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай жалится над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, нехай покаяние и молитва подрихтуют наши сердца, как мы годно могли принять пасхальную таямницу и обвестить свету на вину об избавлении проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, и який с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Сдайте. Читання книги пророка Езехиеля. У ті дні ангел вернув мені до входу у святиню. І ось випливає вода з-под порога святині на усход, бо тая святиня звернута на усход. А вода витікала з-под правого боку святині на полдень від алтара. І вивів мені ён праз полночную браму і провел мені вонкавым шляхом до знешней брамы, шляхом скерованным на усход. І вось вода бруится з правого боку. Калі той чоловік вийшов на усход, то в руце тримав шнур. І он адмерив 1000 локтів і провел мене праз воду. Вода була по щиколотки. І адмерив яще 1000 і провел мене праз воду. Вода була по колені. І адмерив яще 1000 і провел мене. Вода була по стегни. І адмерив яще 1000 і був поток, якого я не мог перейти. Бо вода піднялася так, що треба було плисти. Поток, якого нельзя було пройти. И сказал мне: «Ти бачив ты Сыня Человечий?» И повел меня назад до берега этого потоку. Коли я вернулся, на березі потоку было вельми шмат древов з гэтага і з того боку. И сказал мне:
гэтая вада выходзіць на ўсходні абшар, сыходзіць у стэп і ўпадае ў мора. І патрапіўшы ў мора, аздаравіцца вада. І кожная жывая істота, якая кішыць там, куды ўвойдзе паток, будзе жыць. І рыбы будзе вельмі шмат, бо куды ўвойдзе гэтая вада, усё аздаравіцца. І там, куды ўвойдзе гэты паток, будзе жывым усё. А над патокам, на беразе яго, з гэтага і з таго боку, будзе расці усялякае дрэва, што дае ежу. І лісце не будзе ападаць з яго, і плады яго не скончацца. І кожны месяц будзе прыносіць новы плён, бо вада для яго выходзіць са святыні. І будзе плод яго для ежы, а лісце для лекаў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Пан Бог могутял, наша твердыня. Пан Бог могутял, наша твердыня. Бог наша пристанища и сила, надейная допомога в недоле. Тому не будем бояться, коли б навод затряслася земля, и горы упали всередину мора. Потоки рочные веселят город Божий, святые шатры наивысшего. Бог посеред его, и он не похиснется. Бог допоможе ему, коли прийде світанок. Пан Бог могутял, наша твердыня. Пан могутял з нами, твердыня наша, Бог Якова. Придите и побачьте справи Пана, якие учинив ён на землі. Пан Бог могутял, наша твердыня. Хвала Тебе, Слово Божие. Чистое сердце створи во мне, Божа, верни мне радость избавления Твоего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Слава Тебе. Было юдейское свято, и Иисус пришел в Иерусалим. А в Иерусалиме, каля вечей брамы, есть купальня, якая по-габрейску называется Бетезда, и якая мае 5 бабінцаў. У іх ляжало множество хворых, сляпых, кульгавых, паралізованих. Быў там один чалавек, які хварэў 38 гадоў.
Калі Jesús убачыў, што ён ляжыць і даведаўся, што ён хварэе ўжо доўгі час, кажа яму: «Ці хочаш быць аздароўленым?» Хворы адказаў яму: «Пане, я не маю чалавека, які апусціў бы мяне ў купальню, калі ўзварушыцца вада. Пакуль я іду, іншы ўжо сыходзіць перада мною». Jesús кажа яму: «Устань, возьми ложа свое і хадзі». І адразу выздаравіў той чалавек, узяў ложа сваё і пачаў хадзіць. І ў гэты дзень быў шабат. Таму юдэі сказалі аздароўленаму: «Сёння шабат, нельга табе насіць тваё ложа». І ён адказаў ім: «Той, хто аздаравіў мяне, сказаў мне: возьми ложа сваё і хадзі». У яго спыталіся: «Хто той чалавек, які сказаў табе: возьми і хадзі?» Але аздароўлены не ведаў, хто гэта быў, бо Jesús знік у натоўпе, які быў у гэтым месцы. Потым Jesús знайшоў яго ў святыні і сказаў яму: «Вось ты выздаравіў, не грашы больш, каб не здарылася з табою чаго горшага». Чалавек гэты пайшоў і расказаў юдэям, што гэта Jesús аздаравіў яго. Таму юдэі пераследавалі Jesúsa, бо ён зрабіў гэта ў шабат. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дорогие братья и сестры, поважанные, заканчивается, мы называем это реколлекция, практики духовные, казання, пасыльныя, ці яшчэ як можна назваць гэта, але перш за ўсё мы павінны памятаць, што гэта час ласкі. Ласкі чаму? Вялікі пост, які дае нам магчымасць яшчэ раз задумацца пра нашу штодзённасць, пра нашае жыццё, гэта час ласкі. Бо мы заклапочаныя шмат у гэтым свеце, аж зашмат заклапочаныя. І поэтому павінен быць у кожным з нас час, калі мы павінны трошачкі у жыцці нашым, у матэрыялізме нашым прытармазіць, каб паглядзець, дзе мы знаходзімся. Падчас Вялікага посту звычайна на парафіях праводзяцца рэкалекцыі. Альбо такія, можам сказаць, чытанні, казанні, практыкі духоўныя, калі мы стараемся больш памаліцца, наведаць сваю святыню, глыбей задумацца над нашай верай, пачуць нейкага новага святара, звычайна так, які святар прыязджае, каб абвяшчаць гэтыя практыкі духоўныя. Хоць святар нічога іншага не гаворыць, як пра Jesúsa Хрыста, так як гаворыць і святар, які працуе тут, але заўсёды іншы голас. Іншы голас, які прыпомніць нам пра Jesúsa Хрыста, бо гэта аснова нашага хрысціянскага жыцця, аснова нашага існавання тут на зямлі. Дорогие браты и сестры, мы ведаем, что Христос пришел, каб збавить нас. Дорогие браты и сестры, мы ведаем, что окромя Христа ни у кім нема іншага збавлення. Ни у кім нема іншага збавлення. Што мне гаварыў сённяшні свет і чаму бы не вучыў гэты свет? Толькі ў Христе ёсць збавленне. Бо так кажа сам Христос праз Евангелие свое. Мы христиане, мы верим кожному слову, что сказал Христос. Кто поверит во мне, той будет збавленный. Кто поверит у меня, той будет збавленный. Дорогие браты и сестры, кто поверит моим словам, навертайтесь и верьте у Евангелия, каже Христос.
Верьте у Євангелія, не в Коран, не в там ще що-небудь, але верьте у Євангелія, каже Христос. Не в Гаррі Поттера, не в ще кого-то, але верьте у Євангелія, каже Христос, дорогі брати і сестри. Не в поеми, не в ще що-небудь, не в Конституции, не в ще, не в законы людские, але верьте в Євангелія, бо це одиное, что приносит нам збавлення. Над гэтым мы повинны задуматься, и до гэтага повинны дойти. А Дух Святый вельми необходный нам для гэтага. Бо Дух Святый нас получае. Христос говорит, коли не ведаете, что в житті просить, просите Духа Святого. А Он вас усяму навучить. Мы на протягу гэтых дзён разважали над тым, якія наши адносіны да сябе ў імя Бога. Мы разважали, якія наши адносіны милосердности до другого человека ў імя Бога. І якія наши адносіны, якія адносіны Бога до нас, дорогие браты и сестры. Якія адносіны Бога до нас. Мы на протягу гэтых дзён думали, разважали про нашу веру, якая наша вера. І гэта вера заключаецца ў прыняцці Євангелія. Нічого іншого, як толькі Євангелія. Сьогодні Христос нам оповідає такую вельми пригожую, Євангелія подає нам вельми цікаве, вельми пригожее такое оповідання про Христа, як Він прийшов у Єрусалим, де була овечья брама, там, де була купальня. Купальня, і де було, говорить, бабинцы, это были такие, можем сказать, такие места, такие великие покои, велизные покои, где находилось шмат людей, якія верили, что вось приходит анёл з неба и дотыкается до воды, и эта вода, кто перший зойдзе у воду, той будет оздоровленный. И бачим далей такую сцену, что приходит Христос и лежит человек, який ляжить довгий час, то, бо аж 38 годов хвореє. І, напевно, вже лежить довгий час, він вірить, що ось станеться нечто надзвичайне, і він з вірою підійшов до гэтага здарення, але він не може швидко ходити, каб ускочити у гэтую воду, ускочити у гэтую купальню, і каб таким чином бути оздоровленим. Дорогие браты и сестры, я поравнаю эту купальню с нашей каплицей. Поглядите, сколько бабинцев навокал каплицы, домов. Поглядите, сколько домов навокал каплицы, где лежит множество хворых, сляпых, кульгавых, парализованных. Не только в сенсе материальном. Бо мають вочі, але не бачать. Бо мають вуші, але не чують. Бо мають ноги, але не хочуть ходити. Да? Не хочуть підійти до гэтай купальні. Не хочуть чути про гэтую купальню. Не хочуть бачити про гэтую купальню. Там есть еще на Притыцкого другая купальня покрупнее, да, православная. Да. Я не думаю, что сегодня там на службе собралось больше людей, чем у нашей купальни. Меркую, что не намного больше, там может пару человек больше. Хоть там такая великая, там просторный бассейн, можем сказать. Так и великая купальня, там аквапарк целый, можем так сказать. Аквапарк. Не думаю, что там много людей пришло. А чему, дорогие браты и сестры, это мы добро разумеем. Мы пришли сюда, до этой купальни, бо мы разумеем, что сюда, вот Христос, как этот человек, бо тут есть человек, который уводит нас в эту купальню. Мы поэтому пришли, и он этот человек покликал, это святар. Так, дякуем Богу, что тут есть этот человек. И мы повинны молиться за этого человека шмат, дорогие браты и сестры. Коли мы не помолимся, то не будет кому увести в эту купальню. Не будет кому. Поглядите, какое идет знищение святаров у Европе, сегодня во всем свете. Але Пан Бог николи не будет переможены, дорогие браты и сестры. Нема в Европе, будут у Филиппинах. Нема у Филиппинах, будут у Вьетнаме.
Нема у В'єтнамі, будуть у Китаї. Нема у Китаї, будуть у Африці. Будуть. Пан Бог не покине до конца света, это, кажуть, своих овечек без найсвятейшей ахвяры. Так станется. І ми свідками, і ми бачимо усе це. Абсолютно. Але Пан Єсус так само приходить до купальні. Пан Єсус проходить праз гэты бабінці, що стоять навокал нас, проходить і стукає у серці. Дає можливості людям трошечки задуматися, що є Бог. Хоч, може, чоловік не усвідомляє присутності Ісуса Христа, але Ісус стукає. І ми бачимо, що чоловік вірить, що чоловік розуміє, що треба, що навіть без гэтай купальні може підійти, ну, можна сказати, підійти з тяжкістю, він все одно прийде на це місце. Прийде на це місце, буде прославляти Пана Бога, може почує ось гэтих габреїв, які праведні, всі ходять, говорять, що ти сюди прийшов, а що ти тут робиш, а навіщо ти тут ходиш, а де гэта, а чи ти повинен ходити, а чи ти правильно все робиш. Дорогі брати і сестри, кожен чоловік іде на Пана Бога. Кожен чоловік абсолютно старається не завсюди правильно, не завсюди добре йому це отримовується. Може часами ложок свій несе у той день, який не треба, але старається підійти. І для нас, вірників, тих, які прийшли сюди, в цю купальню, вельми важно допомогти, бути нам проводниками, не тільки одному ксянзу, але кожен з нас повинен быть тем, кто уводит человека в эту купальню. Это самое важное. У гэтым заключается сила всего костела. Так, есть один человек, але мы, які приходим, мы, які можем допомогти. А мы часами, я вчера говорил, мы начинаем делить, а что ему, он же православный, а что ему, он же недовярок, а что ему, он такие. Дорогие браты и сестры, я еще раз хочу сегодня повторить каждому из нас. Христос, коли мы похрестились у ім'я Отца и Сына и Духа Святого, Христос уже нам ясно сказал. Кому над тем человеком сказал, кому отпустите, там будут отпущены. Коли не приймаєте тіла і крові, коли не п'єте, не їсте моєго тіла, не п'єте моєї крові, не маєте життя вічне. Це слово основа повинна в нас. Ми повинні утямити, ми повинні усвідомити тим, хто знаходиться на бабінцях, ось где-то, які лежать і не ведають, чого лежать, близько купальні Ісуса Христа, що коли не учинимо гэтага учинку, що нам немагчыма буде збавитися. Немагчыма сповнити ті слова, про які казав Христос. Поэтому я закликаю до вас, ви повинні подумати про те, яка наша віра. Яка наша віра? Чи ми можемо сказати другому чоловіку, чи ти віриш, чи можем подсказать другому человеку, что ты повинен избавиться, чи будем прикрывать его, а он православный, хай дома сидит. А он там таких, хай дома сидит. Скажи лишний раз этому человеку, припомни вот это слово, что коли не пойдешь, у пекла попадешь. Коли не пойдешь, не будешь избавленный. Человече, подумай про душу свою. Напевно, не треба надоедать это сам. Я вот так само говорю, так, приезжают дети, до бабули на неделю, еще что-нибудь, вот так, там больше версты старается сидеть, а там приезжают, там бабуля их гоняет, мало что на работу гоняет, потом начинается неделя, неделю обычно до костела не было, святой крови приехали, понимаете, ни бабуля не ходит до костела, детей треба выправить, да? Детей выправить треба, знаете, детей выправить, это святой крови. И дети не ходят до костела, и бабуля не йде в ту неділю до костела. Вся віра закончиться, і бабулі на гэтым приехали, треба шуму, а еще внуки приедут, не пособирается, поэтому я вас закликаю, не будьте святыми кровами там, вот як приедете, в бабулі запитайте, поехали, мама, до костела сходим, поехали и мы разом, потешим тебе там, поехали внуки разом, дамо добрый приклад этому всему, не будем там. Это вельми важно, дорогие браты и сестры, чтобы вы где-то утямили одну простую истину, не были причиной греху. Те, кто с города вот так приехали в вёску. Подскажите своим родным, подскажите своим близким, что не треба так, успеем, доедем до Минска. На полчаса ближе, позднее приедем. То доедем до Минска, дорогие браты и сестры. Поэтому
Гэта, як кажуць, абавязкова мы павінны задумацца над нашим сведчаннем нашай веры. Над сведчаннем нашай веры. Мы павінны задумацца таксама і над тым, што вера не даецца так проста кожнаму чалавеку. Яе трэба культываваць, яе трэба захоўваць, яе трэба дапамагаць успрыняць. І поэтому вельмі важна, каб мы былі сведкамі тымі сапраўднымі, не толькі паверхнаснымі, не толькі лянівымі такімі, то можа заўтра, то можа послезаўтра, то можа калі яшчэ. Паважаныя, гэта вельмі важна. Поэтому постарайтеся. Нехай наше жыццё, якое даў Jesús Христос до нас, будзе для нас вялікай ласкай. Нехай гэтыя купальні, до якіх мы прыходзім, якімі ёсць нашыя касцёлы, капліцы, будуць для нас таксама вялікай ласкай. Бо гэта ласка даецца адзін раз чалавеку. Скарыстаемся з гэтага. Гэта вельмі важна. Скарыстаемся з плёну вось гэтых малітваў, якія мы чынілі на працягу тых 3 дней. Скарыстаемся з плёну гэтай малітвы, якую мы чынілі пра заступніцтва святого архангела Михала. Не забывайце пра гэтую малітву. Старайцеся дома. Вось гэтая малітоўка маленькая, якую вы маеце і чытаеце кожны дзень пасля святой імшы, гэта малы экзарцызм. Нехай таты, асабліва бацькі, я звяртаю увагу, мужчыны, нехай чытаюць за сваю сям'ю, бо вельмі важна абарона таты, абарона бацькі над сям'ёю, вельмі важна. Нема бацькі, нехай мамы чи бабулі, старэйшыя чытаюць гэтую малітву, просяць абарону для сваіх сям'і. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Бо сёння д'ябал, які аказаў, як крычачы леў, кружыць і шукае, каго бы пажраць, каго бы знішчыць. А Христос і далей кажа святы Пётр апостол: а моцныя ў веры супрацьстаўцеся, пакажыце, што вы супрацьстаіце гэтаму всялякаму злу. Поэтому не забывайце пра тыя набажэнствы да святого Михала Архангела. Заклікаю вас таксама да набажэнства да святых анёлаў, асабліва анёлаў-ахоўнікаў. Это набажэнствы, это анёлы, якія заўсёды ідуць разам з намі, якія заўсёды блізка з нас знаходзяцца. Вучыце дзетак, каб яны памяталі гэтыя малітвы да святых анёлаў, бо такім чынам яны аберагаюць нас і перш за ўсё аберагаюць перад нападам усялякага зла. І нехай Пан Бог нас благословляе у імя Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Да Бога, які праз хрост дазволіў нам удзельнічаць у вечным жыцці, узнесём нашыя малітвы і пакорныя просьбы. Молимся за святий костьол, каб усі його діти неспинно поглиблялі Боже життя, отримане під час святого просто. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся об нових покликаннях до святарства, консекрованного життя, каб доброня і милосердність Бога була обвішена усім людям. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнів, які не виконують своїх релігійних обов'язків, каб вони пожадали вернутися до Христа, які чекає їх у святих сакраментах. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за невылечных хворых людей, каб до конца життя вони заховали віру в Божию всемогутність. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, каб у часі підготовки до великодных святов мы поглубляли нашу веру. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Дорогие братья и сестры, Христос сьогодні сказав хворому, який вже підійшов, потім другий раз: не граши, каб тобі не сталося чого горшого. Поэтому мы посповедались, мы подрихтовались до Великодня, до Великодня. Мы постарались позбавиться от усялякого зла. Мы постарались оздоровить наши хворые души, а так само хворые тіли. Але повинні пам'ятати ось ці слова Христа, які Він говорить нам. Він колись сказав: грешниці, коли привели, іди і більше не гроши. Так само сьогодні говорить про це Євангеліє для кожного з нас. Не грошите, каб не сталося чого горшого. А чого горшого, це є пекло. Это вечный погибель для нашей души.
Поэтому нехай вось гэты заклик Христа будзе заўсёды з намі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святы Боже, выслухай наши просьбы и молитвы, и учини, как встреча с Твоим Сыном в сакраменте Евхаристии научила нас ахвярности в нашем штоденном житті. Прас Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 184. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже наш Створитель, приносим Тебе дары, які Ти дав нам, як свідчення Твоєї допомоги. Просим Тебе, перемени їх Твоєю творчою моцею, как стали они для нас криницей несмертности праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угору серцем. Узносим их до Пана. Дякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Забравли годно это и справедливо. Слушно и избавенно, как мы завсёды и всюду Тебе складали подяку, Пане Святый Отче, всемогутный вечный Боже. Ты даешь нам особливый час ласки и обновления, как мы очистили наше сердце непорядковальной схильностью и сярод земных справ дбали найперш про вечное избавление. Тому за анgelами изучимись, и мы прославляем Тебе, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, гласа на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, гласа на вышинях. Правды Боже, Ты святый, криница, вчера Ты святый, освети дарила Святого Твоего, когда не станется для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам людям, хлеб и подяку, Тебе складаючи, слава и раздавал своим учням, кажучи, берите и ешьте из этого усе, Бог это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Podobnym czynom po wieczeru wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, podał swoim uczniom, każuczy, bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zaповietu, jaka za was i za mnogich będzie prawita dla odpuszczenia grzechów. Это czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твою
дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как всех нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любовь, и разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опоснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто в Твоїй ласці дійшов з цього світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, щоб ми заслужили удел у житті вічному. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, і со святим Юзефом і обранником, со святими апостолами, всіми святими, які спрад веку подобалися Тобі, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала празу все веки вечные. Пусть Отца Небесного, так и научил сам Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злого, дай ласкавость упокой дни наши, допоможи нам у милосердности Твоей, чтобы мы были завсюди вольны от греху, и захованы души рака неспокою, чекали исполнения счастливой надеи Христе Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мы даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, будь ласкавый злобно с Твоей воли, одарите вас упокоем и едностью, и Ты живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде с вами. И с Духом Твоим. Дайте ближнему знак супокою. Супокой с Тобой. Это поедание всего Яки раш на себе враги свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки береш на себе враги свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Странных Божьего стоит, кто берет на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его на дыхание. Я не варты, как ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Царство ничего не буду иметь Христа, спочивать и назовем ваших заводов спокойных и будут. Спев номер 25.
воскоруйте, очисти наши души, обновить небесным сакраментами учеников тела наше, так само примало им допомог. И было уславлено разом с Христом Пероможцем, веки живей владарец на веки вечные. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусу и пастор злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Podchodzi do zakończenia i nasze rekolekcje wielkopostne, ale tak samo peregrinacja figury Świętego Archanioła Michała. Думаю, это вельми и важный час у этой великопостной нашей подрыхтовцы до Святого Пасхи, для каждого из нас, с таким духовным, махчимость зачародження, махчимость, напевно, молитви якоїсь, спання Слова Божого, і особисте цієї молитви, і чування, яке відбулося. За це все хочемо доброму Богу дякувати, за те, що кожен з нас шукає, що різний спосіб, і те, що нас знаходить. Особливий спосіб, хочемо подякувати Айсу Ігору, реколекціоністу, і ініціатору цієї перегринації. Ну, розумію, є тяжар зв'язаний з цим, і це часовий такий, в тому сенсі, що відомо, що Боже Слово нести добре, але щоб поукладатись на всі цей час, як в різні місця їхати, бути присутнім, звісно, це завжди нелегко. Бо ніхто не відміняв ще опіку над власною парафією, тими всіми справами, які там відбуваються. Тому за цей труд, так само несіння Божого Слова, так само перегринації фігури Архангела Михайла в особливий спосіб, так само хочу щиро дякую за твою горливость, такую апостольскую и душпасторское жадание. Приймаю. И что-то пару слов. Уважаемый Ксенс Игорь, от ім'я усіх наших парафіян, а шмат кого ви добре тут уже ведаете, мы узносим подяку, перш за все, Пану Богу за то, что скеровал вас до нас, за то, что вы, дякуючи своими талентами, своими ведами, можете просто доходливо, у цікавий спосіб і навіть з гумором тлумачити нам Божие Слово і навертати нас на дорогу збавлення. Велике вам дякую за ваш час, який ви нам подарували у сповіді, у вашій науці, у молитві за нас. Ми ведаємо, що не тільки працівні будні ви нам подарили, але і своє власне свято, яке було зовсім недавно, це ваш день народження. Тому ми вельми вдячні вам і узносимо всі подяки, які тільки можна внести Пану Богу і вам за те, що ви разом з нами. Дякуючи вашому мы пособровали со святым Михайлом Архангелом. Раз в тиждень, щодня вносили за заступництво молитвы до Пана Бога. Нам вот забылись, что он сегодня мусит от нас отъезжать. Просим доброго Бога, как Он одарил вас щедрыми ласками, потребными в вашем служении, мощным здоровьем, так само, какое вам потребно. И твое слово, зерня, которое вы кидаете, падало на добрую глебу и приносило богатый плод. Великий вам дякую. Добре, що ви єсть. І сердечно запрошуємо бувати у нас часті. Я вам скажу щиро, деду и жонку, и тут еще повырастали, уже не помню, кто там это, Илью особенно. Вот, я там сколько живу тут в Минску, их знаю. Так, мои парафияне все серебра. Поэтому щиро дякую. Мне это очень приятно. Тут много есть, это еще перечислить. Щиро дякую. Ну, давайте спевать. Нехай вас
сьогоднішній? Хорошо. Зараз ми зробимо так. Дякую щиро за віншування. Звісно, нехай Боженька теж вас благословляє. Це вельми важливо, мати Боже благословення на кожен день. Це благословення, воно шмат нам допомагає, шмат потрібно. Бо з цим благословенням нам легче трохи збавити. Не трохи, а легче збавитися. Просимо заступництва Святого Архангела Михайла у нашому житті, у наших шляхах. І знаєте, яка в мене мара є? Сказать, вот поставить фигуру Святого Михаила Архангела метров на 20 на самой высокой точке в Беларуси. Да. Колись называлась эта гора Святая. Да? А теперь называется, ну, кто знает. Вот. С 58 года Дзержинск. Не так давно, можно, треба с поворота вернуть все на свои места. Вот это моя мара есть. Поэтому просим, как Святый Михаил Архангел учинил все, что считая личить потребным. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, и Отец, и Сын, и Дух Святый. Аминь. Милосердний Боже, учини, как Твой народ завсёды был Тебе отданий, и черпаючи здоров Твоей добрині, неоспинно отримлював Твою допомогу през Христа, Пана нашого. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Зараз ми перепронемся і прочитаємо ще молитви для Святого Михайла Архангела на закінчення, і на этом перегринація у вашій парафії закончится. Завтра я поеду с этой фигурой в Лебедево, Молодеченский район. Там меня просил ксьонз, есть ще одни реколлекции. Еще будет понедельник, пятница, суббота, неделя. Реколлекции. Вот. А потом, после этого, в Ненесвельский деканат будет перегринация Святого Михаила Архангела, потом Мядельский деканат, потом Подгородно-Берестовицкий деканат, и там еще в очереди на пару годов. Зараз мы переоденемся. Спів номер 37.